Отже, українські ППО наразі вони демонструють вражаючі результати, захищаючи українське небо, але і виклики перед ними дуже серйозні, коли одночасно летить 50 ракет. І, власне, навколо України так зосереджені в різних місцях, тобто траєкторії їх будуть різні, потрапляння в наш повітряний простір. Це серйозний виклик. Як ви розшифруєте або як додасте, розвинете слова Ігната про те, що ще потребує модернізації до оснащення українське ППО? То справа в тому, що коли ми говоримо про українську систему протиповітряної оборони, завжди треба пам'ятати те, що наші збройні сили не отримали жодного нового зенітного ракетного комплексу з 91-го року. Тобто все впирається виключно на комплекси, середній вік яких, скажімо так, значно понад 30 років. І коли завдяки цьому цій радянській ще техніці, яка, якщо її проходила якусь модернізацію, то вкрай обмежено, і наші бійці досягають таких величезних насправді показників, коли 44 ракети з понад 50, тобто десь близько 90%. Це астрономічні цифри просто для розуміння. Це не вкладається навіть у ті специфікації до тих радянських зенітно-ракетних комплексів, які до них існують. Тобто наші бійці вичавлюють з радянської техніки все, що там можливо. І тому дійсно питання у постійному оновленні. Тобто це процес, який мав бути розпочатий ще насправді, і навіть не після 2014 року, а значно раніше, тобто на десятиріччя раніше. Питання оновлення саме протиповітряної компоненти і перехід на сучасні зразки. Тобто така справа, що, наприклад, за весь час, все, що ми поки отримали, це єдиний зенітно-ракетний комплекс IRIS-T від Німеччини. Очікуємо, що ще наступні, але просто для розуміння того, що ми зараз використовуємо. Принцип. І чим ми відбуваємо такі атаки. І, звісно, треба розуміти те, що з кожним пуском зенітних ракет їх в нас більше не стає. Тобто, тому що ракети до зенітно-ракетних комплексів, таких як С-300, БУК, тобто, всі радянські, які ми зараз використовуємо, вони виробляються не в Україні, вони вироблялися у Російській Федерації. І кількість їх випущених у світі, і тим паче, якщо ми говоримо лише про країни, які є прямими союзниками України, тобто країни НАТО, країни Євросоюзу, то і там їх не так, щоб і багато. І треба просто додати те, що, наприклад, Словаччина передала зенітні ракетні комплекси С-300 ще доволі давно, весною, якщо не помиляюсь. І дійсно, єдине, що зараз є, це момент переходу на зенітно-ракетні комплекси західних зразків. Угу. Тобто, IRIS-T передається і будуть передаватися ще по тому, тому що, як я розумію, була інформація, що відносно контракту на 10 систем, з яких одна отримана, друга десь у найближчим часом до кінця року, і ще наступні 10, наступні 8 упродовж найближчих років, скажімо так, тому що є технологічні цикли виготовлення цих комплексів банально. Аналогічно на САМС, 2 чекають найближчим часом і ще 8 протягом 2 років, ще 6 протягом 2 років. Пане Олеже, чесно кажучи, дійсно, у мене виникає питання, чому технологічний цикл настільки довгий? Це біологію не можна прискорити, або фізику не можна прискорити, коли кристал якийсь має вирости, або що. А от коли виготовляється щось із металу, коли виготовляється щось із хімічних сполук, здається, що за певних умов можна було би. Але мій дуже дилетантський підхід до цього, і, можливо, ми матимемо змогу ще колись поговорити саме про це. Але я хотів би зараз трішки зацитувати ще Ігната, який каже, що так, були 100% результати, коли 4 із 4 чи 7 із 8 ракет, які летіли на українську територію, збивали 9 із 12. За такого масованого використання ракет, за такої масованої атаки, результат був 50-55% збивань. Зараз понад 80%. Дійсно, це дуже високий результат. Але ось як би ви оцінили цю тактику? Я не хочу чути тільки, такі позитивні, ура, патріотичні якісь заяви, але і, мабуть, критично варто дивитися, от якщо у Росії є певний запас ракет, які вона масовано може випускати, це ж виснажує, воно може бути робитися для того, аби виснажувати українські запаси тих же боєприпасів до цих зенітно-ракетних установок, так?
Ну, я про це вже розповідав. Саме тому нам необхідно переходити на західне. Тобто може бути гіпотетична ситуація, коли ну так само, як це, наприклад, десь восени, бо вийшли розмови відносно артилерійських боєприпасів, тобто 152-мм калібр, і треба переходити на західні артилерійські системи, тому що питання, де брати снаряди. Тобто аналогічно зараз питання відносно, ну, об'єктивно буде виникати відносно радянських зенітно-ракетних комплексів. Тим паче, якщо ну, ворог буде використовувати навіть не крилаті ракети, а буде використовувати там дрони камікадзе. Тобто, ну, там, звісно, вже ми використовуємо не повноцінні зенітні ракети для їх знищення, тому що це ну, занадто коштовні системи, які призначені для відбиття значно ну, серйозніших загроз. Тобто мова йде якраз про перехід на західні зенітно-ракетні комплекси. І ну, для розуміння, зараз ну, пішли розмови про те, що будуть передаватися навіть Мім-23 Хоук. Тобто є інформація від Іспанії, і, наприклад, і вже з'явилася інформація відносно США, що вони також будуть підіймати їх зі зберігання, розконсервовувати, відновлювати і передавати до України, тому що це комплекс, який був розроблений у 60-х роках минулого століття, проходив 4 модернізації, але був знятий ще у середині 90-х, наприклад, у армії США з озброєння. Пане Олеже, Тобто. ось ці перемовини зараз на якому етапі, в якій стадії? Ми розуміємо, що у нас зараз от обстріли України масовані. Вони фактично за розкладом щопонеділка відбуваються. Так, ну можна іронізувати по-чорному з цього приводу, але ну от бачимо таке: новий понеділок, нові масовані обстріли. Ось ці зенітні системи, про які ви говорите, тільки ще вирішуються, що їх можуть постачати, чи якась кількість цього все ж таки вже на підході до нас, крім Айріса, який вже прибув? Ну, поки офіційної інформації від Генерального штабу щодо прибуття Мім-23 Хоук немає, тому ну, очевидь, мова йде про те, що поки налагоджується. І знов-таки ми впираємось в те, що коли ми говоримо про зброю, ми говоримо не лише про її можливості там знищення цілей. Ми говоримо про те, що її потрібно відновити, і це не відбувається за там щелчком пальця, да, банально. Є технологічні цикли виготовлення, коли один ЗРК може виготовлятися півроку, тому що це надскладна система. І потребує просто ну, банальної кількості людей на годин для того, щоб її зібрати. А для того, щоб її зібрати, це треба ще й компоненти виготовити. І ми виходимо просто на ну, доволі складне. Це не машину купити в автосалоні. Тобто вони не виходять, це не як піти в супермаркет там взяти хліб собі. Тобто це величезний процес і це ручна праця. Тобто це не конвейери, які там на комусь там заводі, їх там роботи збирають, ці от зенітно-ракетні комплекси. Це фактично ручна знищувача збирання, тому що їх ніколи не було багато, і там немає конвейеру. Тобто там один комплекс збирається протягом декількох там місяців мінімум, а підготовка до виробництва триває там декілька років. І ну, дійсно, у нас немає просто можливості, окрім от, обрати те, що зараз передають, тобто Арісті, Насамси, зараз пішли Мім-23 Хоуки, Аспіди, знов-таки, наприклад, є інформація від Леер-Пабліка відносно того, що йде, ну, скажімо так, знову-таки, поки так і непідтверджена інформація, що опрацьовувалася передача до України додаткових зенітно-ракетних комплексів «Аспід», а також, і це найголовніше, це передача комплексів «Сампці». Тому «Сампці» – це найсучасніший зенітно-ракетний комплекс, який є у Європі в принципі, він на озброєнні тільки Франції та Італії, сумарно приблизно 60 одиниць. І вкрай важлива можливість цього комплексу в тому, що він може перехоплювати балістичні ракети. Тобто зараз рашисти використовують крилаті ракети, які можуть збиватися ну, скажімо так, зенітними ракетами комплексу і радянських зразків, такими як ВУК, збиватися Айрісті, тобто ну, всіма наявними, скажімо так, починаючи навіть від ПЗРК «Ігла», який ну, взагалі з плеча запускається. А коли ми підемо, ну, якщо брати до уваги заяву очільника головного управління розвідки Міноборони України Буданова про те, що вже в наступному місяці рашисти можуть отримати іранські балістичні ракети «Фатеші» з «Зульфагар», то там, ну, тут справа в тому, що ці от іранські мопеди літаючі, ну це буде просто дитячий сміх, тому що ці от балістичні ракети вони у десятки разів небезпечніші. Вони вкрай мають значно потужнішу бойову частину, навіть ніж у того ж крилатої ракети «Калібр» чи Х-101. Там і для розуміння у Фатеш 110-му там бойова частина понад 600 кілограмів. Пане Олеже, спасибі вам величезне за роз'яснення.